Відправили в інтернат та забрали землю. На Волині сільські чвари поміж головою сільради та деякими невдоволеними мешканцями повитягували на світ цікаві історії. Одна із них про те, як 2011 року жительку Радомишльської сільської ради Луцького району відправили в інтернат і забрали землю. Про те, що жінка недієздатна і потребує особливого догляду, клопоталася сільська рада. Зараз жінці 57, коли вона потрапила у Берестечківський психоневрологічний заклад, їй було 48 років. Валентина Михайлюта дійсно перебувала у складних життєвих обставинах, мала проблеми зі здоров'ям, а ще мала добрий клапоть землі і яке-не-яке обійстя. Для чого відправили жінку до інтернату? Щоби врятувати чи тому, що зазіхнули на землю? Зазначимо, що земельна ділянка, яка належить цій громадянці, зараз обробляється приватним підприємством. Так нам пояснили у сільській раді. Радомишльська сільська рада Луцького району. Вже кілька разів поспіль до нас телефонують звідси окремі селяни і наполягають, щоб ми приїхали і допомогли їм не допустити, аби старостою у їхньому селі залишився попередній сільський голова Володимир Семенюк. Впливати на такі процеси, як вибори та децентралізація, ми не можемо. Та й обирати сторону невдоволених роботою голови селян або ж сторону самого сільського голови теж. Але під час розмови нас переконують. Тут у цій сільській раді проводять махінації із землею. Земля – це тема, яка у всіх на слуху. І, звісно, нам завжди актуально знати, як українські чорноземи ділять чималими клаптями. Бо ж дуже багато сільських рад за місяць до місцевих виборів, немов у гарячці, проводили сесії і роздавали усе, що можна. Не всім, звісно, а обраним. До прикладу, депутатам, підприємцям. Старі люди, одинокі, які помирали, якимось чином вся земля стає власністю Семенюка. Я навіть скажу собі, виписав фамілії, і скажімо так, тут буде, що ми вам говоримо, це все факти, 100%. Якщо десь які... Це сільська рада, Радомишльська сільська рада. Ага. От такі, наприклад, люди, як Осіпові, Яцуни, це старші люди були, вони повмирали. І ця земля, це я, що я говорю, це 100% перейшла якимось чином до Семенюка. Мені говорять, що там багато таких є. Розумієте, я то, що не факти, ми не хочемо говорити. Ну, наговорити всяко можна, погано, все, але що ми говоримо тільки те, що підтверджується. Люди, які вмирають, яким невідомо яким чином земля попадає до нього. Землі природоохоронного значення, вони не повинні бути передаватись чи здаватись, це не компетенція сільського голови, а компетенція районної або обласної ради, або Держгеокадастру. От, вони віддані підприємцям, невідомо через яку сесію, коли воно на сесії, ніхто не знає, що вона розглядалась. Ці землі роздані, це десь було 150 гектарів. Мабуть, на сьогоднішній день осталося тільки, може, гектарів 50, що з тих земель. А коли її роздали саме? Або буквально навіть отепер, з осені, вже бачу переорані, які там, де були пасовища, там, де були, ну, це землі державного резерву. Вже сьогодні вони роздані. У нас люди мають корови, паспастися нема де. Він забрав пасовиська, віддав. Своїм, скажімо, там, от Борсук тут орендує невідомо скільки, Вознюки, це пасовисько, все, це державні землі. Власне, з цими питаннями потрібно розбиратися глибше, але нам розповідають історію, яка не може не зацікавити. 9 років тому самотню жительку Радомишльської сільської ради з ініціативи цієї ж сільської ради відправили до психоневрологічного інтернату у Берестечку. А от доля її землі та господарства до цього часу під знаком запитання. Як він сім'ю, ну, вона... Трошки сім'я була така, ну, може і не цей, але вони жили вдвох, чоловік і жінкою. Він їх здав притулок. Забрав, ну, землю. А землю ту, якою вони користувалися, і хатину приватизував сам. Це вже серйозне обвинувачення. Їдемо до сільської ради, аби з'ясувати долю Валентини Михайлюти та її чоловіка. Михайлюта Валентина. Валентина, так. Так, чоловік і жінку відправили в підолу. Ні, неправда. А землю приватизували? Ну, хто вам надавав цю інформацію? Ну, люди надавали. Ні, ну секунду, люди назвали. Я вас зараз теж на вас що хоч можу сказати. Ну, так. Ви наведіть мені факт. А я? Скажіть, будь ласка, ця земля зараз, яка була в їхній владі? Михайлюта. Кому належить? Михайлюта на сьогоднішній день перебуває в Берестечку.
Її чоловік, громадянський чоловік, помер до того всього, як я, ну, будемо казати, як я є. Земельна ділянка, я неодноразово дзвонив в Берестечко для того, щоб вони приїхали, бо вони на сьогоднішній день, вони, по-моєму, є, ну, не правонаступниками, а як воно називається, ну, доглядають, право по догляду, ну, забув термін висловлення. То щоб вони приїхали, оформили права на цю земельну ділянку. Земельна ділянка перебуває в невизначеному формі. За підопічними психоневрологічних інтернатів повинне зберігатися майно. Тобто землю чи будинок ніхто не має права забрати у людини, яка лікується у спеціальному закладі. Ми зв'язалися з директоркою Берестечківського психоневрологічного інтернату. Вона нам пояснила, як усе має відбуватися. І що у них є такі підопічні, які, до прикладу, мають земельні паї. І якщо вони в оренді, то кошти йдуть на власника паю. Директорка Берестечківського інтернату каже, що разом з Валентиною Михалютою їм привезли лише акт огляду місця проживання і жодних документів на землю немає. Я про неї нічого, про її будинок і про її нічого не знаю. Ну, а записано на неї якесь майно? Не, нема довідка про склад сім'ї. Ото акт тільки обстеження я бачу. Між тим, землею Валентини Михалюти зараз користуються. Сільський голова каже, що земельна ділянка числиться за нею. Але чому ж тоді про це не знають в інтернаті? По Михалюті я тільки що послав на територію землепорядника по питанню теж по сертифікату приватизації земельної ділянки. Ну, зараз він буде, він покаже документи. Вона приватизована на цю жіночку? Ні, дивіться, всі документи на сьогоднішній день видані на неї. І вона є власником цієї земельної ділянки. Земельна ділянка, будемо казати, обробляється на сьогоднішній день. Обробляється. Ким? Ну, обробляється підприємством, на якому масиві, будемо казати, ця земельна ділянка. Я ж не можу казати, що оця земельна ділянка, в нас ще декілька земельних ділянок таких є, які не, ну, не переоформили право власності, спадкоємці не прийняли спадщину. А є в цієї жіночки спадкоємці? Ні, вона сама є спадкоємцем від своєї мами і своєї частки земельної. Земельною ділянкою хата стоїть, нею ніхто не користується, вона в занедбаному стані стоїть. А скільки сотих земель там є? Де то до 50, певне, сотих є. Тобто під забудовою земля є. А як от чужий пай без права оренди можна обробляти? Ну, ми ж будемо казати, землі сільськогосподарського виробництва ми не маємо права на сьогоднішній день там оминати, да? Ми ж не будемо квадратним гніздовим методом оставляти. Цей пай не прийняв спадщину, і ми його маємо пропускати. Земля обробляється, просто обробляється і все. Те, що ми повинні, наше недопрацювання, ми повинні були виготовити на цю земельну ділянку, аби це була спадщина відмерла, повністю відмерла спадщина, це була б право сільської ради. Тобто виготовили документи, присвоїли кадастр номера через суд. Виявили, що ця земельна ділянка є спадщина відмерла і прийняти в громаду цю землю. А чому вона спадщина відмерла? Тому що вона тому і ми її не можемо дати. Є людина на сьогоднішній день жива, перебуває вона в цьому в інтернаті. Вона ж тут проживала, що ви бачили, це ужас був, ужас. Як би ця людина не жила, ніхто не має права забирати її землю або ж обробляти без дозволу. І якщо земельна ділянка належить все-таки Валентині Михалюті, сільська рада повинна була б передати усі відомості і документи по цій землі опікуну, тобто керівництво інтернату. Між тим, сам же ж сільський голова і розповідає, що землею користуються без відома власника. Отож, якщо людина інвалід і не має родичів, які б за неї подбали, то виходить її дуже легко ошукати, аби совісті вистачило. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.